Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до 64 тисяч гривень. У червні Збройні сили України отримують першу партію снарядів в межах чеської ініціативи з пошуку боєприпасів для України. Про терміни постачання та причини затримки розповів президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю німецькому телеканалу ARD. Я і наш прем'єр-міністр Петр Фіала припускаємо, що перша партія з майже 180 тисяч одиниць боєприпасів буде доставлена в червні, а подальші контакти будуть укладені на 5-6-значну кількість снарядів, сказав Павел. Однією з причин затримки стала, за його словами, конкуренція, яка виникла через те, що багато сторін знали про зусилля Чехії з термінового пошуку снарядів. Партнерам України довелося відкрито говорити про цю ініціативу, аби залучити до цих зусиль якомога більше країн, пояснив Павел. Але таким чином вони також розкрили свої карти, чим скористалася Росія. Президент Чехії також зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення Україна зіткнулася з надзвичайними труднощами і продемонструвала неабияку стійкість. За його словами, Росія набагато сильніша за Україну і попри підтримку Заходу наближається момент, коли людські ресурси Збройних сил України і підтримка серед українського населення дедалі більше обмежуватимуть зусилля України. Цитую далі Павла. У цій ситуації, і я вже давно про це говорю, важливо всіляко підтримувати Україну, щоб вона могла дати зрозуміти російському агресору, що немає сенсу продовжувати війну, що Росія не досягне жодних подальших військових успіхів. Тому що доки у Росії є хоч якась надія на успіх, у неї немає жодних підстав вести мирні переговори, вважає чеський президент. Якщо говорити про допомогу від Сполучених Штатів Америки, то США працюють над новим пакетом військової допомоги для України, але про терміни їх виділення говорити поки що рано. Про це сказав речник Держдепу Меттью Міллер на брифінгу. Також міністр оборони США Ллойд Остін заявив у Сенаті, що наразі зарано говорити про ефект на полі бою від наданого Україні фінансування. На це потрібен час. Важко повернути час, але я вважаю, без цієї допомоги Україні було б дуже важко захищатися від переважної сили, яка є в росіян. Представник у Сенаті США бюджетний запит Пентагону на 25-й рік, фінансовий рік, Остін наголосив, що найважливішими потребами України зараз є засоби ППО та артилерійські снаряди. Він зазначив, що коли Пентагон очікував на схвалення фінансування, то підготувався, аби швидко доправити ці речі та підтримати Україну. Також, як зазначив глава Пентагону, Китай допоміг Російській Федерації налагодити військову промисловість. Вона збільшує своє промислове виробництво, але без допомоги з боку Ірану, Північної Кореї та Китаю цього, ймовірно, не сталося б такою мірою, як це сталося. Тому ми залучаємо правильні канали, аби підкреслити нашу серйозну стурбованість щодо КНР та інших, які надають таку підтримку, сказав Остін. Загалом, нагадаю, 24 квітня президент США Джо Байден підписав ухвалений Конгрес пакет законодавства з майже 61 мільярдом доларів допомоги Україні. Одразу після цього США оголосили про пакет військової допомоги Україні вартістю 1 мільярд доларів. А вже 26 квітня США виділили найбільший пакет військової допомоги Україні. Його загальна вартість становить 6 мільярдів доларів. Про це тоді заявив той же глава Пентагону Ллойд Остін після засідання у форматі Рамштайн. Загалом хочу вам сказати, що от ми найближчим часом можемо вже відчути допомогу від Сполучених Штатів Америки, і коли вже стало зрозуміло, що питання голосування за допомогу Україні – це питання лише формальне, Пентагон справді вже підготував все необхідне, і переважна кількість зброї, яка має надійти в Україну або вже надходить, вона була в Польщі або Німеччині. Тобто логістичне постачання коротке, і ця от перша партія допомоги на 1 мільярд доларів має бути найближчим часом. Якщо говорити про те, що відбувається на фронті, і оцінка від головного військового комітету НАТО, адмірал Роб Бауер вважає, що попри просування російських сил на полі бою, Україна все ще може виграти війну, визнавши, що паузу підтримці вплинула на події на фронті. За словами Бауера, для України ще не пізно здобути перемогу у війні, поза як росіяни досягли прогресу, але все ще досить обмеженого і все ще не стратегічно. Він, однак, вказав, що пауза у військовій підтримці Заходу справді вплинула на український фронт. Найважливіше, що ми продовжуємо надсилати допомогу. І чим довше триває війна, тим складніше це робити. Багато країн уже 2 роки дають зброю і боєприпаси зі своїх запасів, але і вони не
безкінечні, додав топ-генерал Альянсу. На його думку, західні країни можуть продовжувати постачати Києву зброю або ще більше виснажити власні запаси, або ще сильніше тиснути на оборонну промисловість, щоб вона виробляла набагато більше і швидше. Ймовірно, знадобиться щонайменше рік для того, щоб справді досягти більшого виробництва на Заході. Нам доведеться подолати цей період, щоб Україна могла підготуватися до наступного контрнаступу. Але це буде нелегко. На окупованій частині України перебуває 450 тисяч росіян, прогнозує і розповідає Бауер.